Непроста розмова. Українсько-угорську суперечку вкотре спробували вирішити міністри закордонних справ. Павло Клімкін і Петер С'ярто зустрілись у Варшаві. Чи домовилися, розкаже Світлана Чернецька. Ще одна спроба порозумітися. Павло Клімкін та Петер С'ярто приїхали до Варшави на форум з безпеки і скористались цією нагодою, щоб подолати розбіжності, які існують між Україною та Угорщиною. Київ турбує одразу кілька питань. Перше – паспортне. Відносини між країнами погіршилися саме після того, як в мережі опублікували відео, де українці складають присягу на вірність Угорщині, отримуючи громадянство. На цих кадрах консул країни в Берегово роздає паспорти з келихом шампанського та ще й інструктує, як обійти закон України щодо подвійного громадянства. Тоді Київ вислав угорського консула Будапешту, відповідь зробив те ж саме. На сьогоднішній зустрічі прориву у цьому питанні не відбулося. Сторони й далі тримаються своєї думки. Вирішили продовжити переговори щодо обов'язків консулів. Вони мають відбутися в Будапешті. Дату ще не визначили. І ще багато питань, які нам потрібні, щоб все ж таки від цього негативного підґрунтя, від цієї негативної атмосфери відійти. Це не є проста розмова, дійсно, це є складна розмова, але маємо її вивести для того, щоб допомогти нашій угорській громаді. Ще одне важливе для Києва питання – новостворена посада в угорському уряді уповноваженого, який відповідає за розвиток Закарпаття. Це обурило МЗС України, там вважають це прямим втручанням у внутрішню політику держави. Після сьогоднішньої зустрічі Будапешт пообіцяв змінити назву посади вже наступного тижня. Втім, обов'язки міністра залишаться такими ж. Київ у відповідь запевнив, що створить відповідну посаду. Цей урядовець опікуватиметься транскордонним співробітництвом. Не вдалося Клімкіну переконати колегу щодо зняття блокади комісії Україна-НАТО. Угорщина перешкоджає роботі комісії через закон про освіту. Зокрема, його положення про навчання в школах українською, а не мовою нацменшин. Будапешт сприймає це як утиски угорської спільноти. Світлана Чернецька, Сергій Дубінін. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».